Столичні будинки починають відключати від гарячої води. Перші у черзі – понад 700 житлових будинків у Подільському та Деснянському районах Києва. Причина – значна заборгованість, яка наразі складає більш ніж 800 мільйонів гривень. У свою чергу НАК «Нафтогаз України» обіцяє відключити «Київенерго» від постачання газу, якщо компанія не погасить борги. В «Київенерго» ситуація не така однозначна, тому що є борги місцевих бюджетів перед ними. Ми розуміємо, що винні їм, що вони винні нам. Звичайно, якщо ми не знайдемо ніякого вирішення цього питання, так ми будемо вимушені зробити непопулярний крок і відключити. Це буде означати відсутність чи часткову, чи повну гарячої води в місті Києві. З 1 липня, нагадаємо, у столиці подорожчає гаряча вода. Так, плата за гаряче водопостачання і водовідведення зросте з нинішніх 14-15 гривень за кубометр до 23-25 гривень. Відповідно, з початком опалювального сезону зростуть тарифи і на опалення. Кому перечекати війну, а кому й утекти назавжди? Переселенці зі сходу України потрохи обживаються і в глибинці Волинського Полісся. Юля з донькою Боженою і сестрою Софією на Світязі вже більше тижня. Тут хорошо, да. Поспокійніше. Ви надовго думаєте? Ну, як би планували до кінця июля, ну, в зв'язку з ситуацією поступлення, сестра буде поступати, будемо тут до поступлення, будемо ЗНО здесь здавати. Зареєструвались. Дівчата живуть безкоштовно в місті, за яке туристи платять 300 гривень за добу. У номері є все – від ліжка до кондиціонера. Повністю забезпечені продуктами. Подвір'я, помешкання виходить до озера. На території ще два ставки з кисневим забезпеченням води – вольєр з дикими кабанами і павич. Ой, все добре, кормять, продукти привозять, допомогу потрібну оказують. Поддержка завжди є. Всі, звісно, переживають і за нас, і за наших родственників. Ну, в принципі. Ви боялись сюди їхати? Ні. Ну, а тут же ж бандерівці, тут людей. Ми знали, куди їхали. Людям, які втікають від війни, господарі готові надати житло безкоштовно. Якщо вирішать залишитись назавжди, хату можна купити. У навколишніх селах багато садиб пустують. Що стосується в межах району, а він у нас район невеличкий, значить, сьогодні ми можемо підшукати будинки в ціновому діапазоні від, ну будемо казати в доларах, від 2 до 8 тисяч доларів. Це є будинки, які цілком придатні для проживання, які електрифіковані, які мають надвірні колодязі, мають господарські споруди. На Шацьку тут купив дом бізнесмен, приїхав з Донбасу, купив в центрі Шацька. Дуже гарна, кажуть, людина, так як жінка, як він. І закупив собі, зробив ресторан і разом будинок. Місцеві ж приймати переселенців поки не квапляться. Для них відпочинковий сезон – можливість заробити. А от наприкінці літа готові надати максимальну допомогу. При цьому до біженців ставляться приязно та з розумінням. Люди, які нас прийняли, вони завжди, кожен день спрашують, що там, родственники, як угорь. У нас як-то взагалі не було, скільки ми не іскали. Що ще? Картошка от з грибами, черніка. Черника. У нас вообще ее, она только может быть в банках или сушеная. Тут ми кожен день її їдимо, ми її кожен день привозимо, особливо для дитини, дуже полезно. Попри курортний сезон, Шацький район готовий прийняти більше 100 сімей, які прибувають зі сходу. Для тих, хто приїхав ні з чим, влада готова допомогти. Українські банки за 5 місяців зазнали рекордних збитків у понад 10 мільярдів гривень. Здебільшого за рахунок установ, в яких було введено тимчасові адміністрації, пояснюють у Нацбанку. Експерти переконані, фінансова система таким чином розплачується за ілюзію стабільності гривні. Збитки банків і втрата капіталу склала порядка 14 мільярдів гривень. Які проблеми в банківській галузі? Дуже дорогі депозити, яких вони набралися в попередні роки, стали дешевими їхні активи, тобто валютна частина кредитів ще дуже велика, і через девальвацію їхнє повернення ускладнилося, що привело до зменшення капіталу багатьох банків. Тим часом з 37 українських фінустанов пройти стрес-тести, організовані Нацбанком на вимогу МВФ, вдалося лише 9. Загальна потреба в капіталі, за деякими оцінками, складає 50 мільярдів гривень. Однак акціонери банків не знають, де взяти такі гроші, та бажання вкладати в Україну в них поки немає.
Припинити спонсорувати терористів. З такими закликами активісти пікетували відділення Збербанку Росії у Львові. Кажуть, акція попереджувальна. Якщо на Сході і далі будуть вбивати людей, вимагатимуть закриття установ. Ми, як львів'яни, хочемо донести до Східної України те, що нам не срівно, що там відбувається, все-таки, щоб не був цей стереотип поділ країни на захід і схід. Ми нормальні культурні люди, ми не так, як в Києві, нічого не б'ємо. Принесли. Ми могли кинути ці помідори, могли кинути ці яйця, могли підпалити ці гуми, але ми поки що, але це більше нормальної розмови не буде. Ви бачите, вони спеціально закрилися, до нас ніхто не виходить, їм плювати. Ця акція пройшла мирно, а от інше відділення Сбербанку в центральній частині міста невідомі вночі облили червоною фарбою та розбили у приміщенні кілька вікон. Дірявий кордон України, який донедавна був фактично коридором для російських найманців та військової техніки бойовиків, на совісті керівника Держприкордонслужби Миколи Литвина. Про це говорять волинські бійці, котрі воювали на сході України та бачили рядових прикордонників у бою. Ми розцінюємо це як зраду. Дивлячись, по-перше, і на оснащеність прикордонників, на їхню боєздатність, значить, люди мають високий моральний дух, але не мають сили засобів. А я раз так, значить, це є зрада. По-іншому я трактувати, якщо командування ставить відповідні задачі і знає при тому, що просто людей пускають в мясорубку, ну то вибачте, будь ласка, як назвати такого командира інакше, як зрадником? Всі знають, що в прикордонній службі так само є схеми і потоки грошей дуже серйозні. Так? Це не бідні внутрішні війська. Це прикордонники, які йде, воно йде з кордону, з митниці потоки. І при цьому всьому не оснастити своїх солдат в такий час, не знайти гроші, які вони реально десь мають. Це я відверто кажу. Всі це знають, чомусь мовчать. Це от перше питання до нього. Добре, ти 10 років качав гроші з кордону. Будь ласка, прийшла війна, віддай половину і оснасти людей бронежилетами, автоматами і так далі. А в нас доходить ситуація, що немає бронежилетів, що немає чим бронежилети, немає фарби машини покрасити. Так. На сході проти терористів волиняни воюють не лише у складі 51-ї окремої механізованої бригади, яка зазнала втрат під Волновахою, а й у добровольчих батальйонах. Так, у батальйони «Айдар» налічується понад півсотні жителів Волині. Один з них – Андрій Омельчук, який на сході створив другу так звану Луцьку або Волинську роту. Моральний дух усіх бійців, запевняє, високий і воювати готові до останнього. Щодо перемир'я, оголошеного президентом, ставлення неоднозначне. З однієї сторони, я вам сказав, що зброя – це останній аргумент. А з другої сторони, я собі не можу уявити, як це так, щоб колони з технікою важкою, з озброєнням, чи з тими ж самими, значить, терористами спокійно ходили через кордон держави, фактично вливалися в ті бойові загони, які діють проти нас. Якщо це війна, значить треба говорити, що це війна, а не антитерористична операція. Фактично, на мою думку, це є війна. Але перемир'я завжди краще, ніж війна. Волинська самооборона, до слова, тісно співпрацює з місцевими силовиками і Держприкордонслужбою. Завдяки подвоєнню сили, фактично, вдалося забезпечити надійне прикриття кордону з Білоруссю.